зробили дослідження про успіх, про міфи успішності. Ми витратили на це 5 років. Ми – це команда наукового інституту психології імені Костюка. А ми вже є експертами з успіху і неуспіху. І ми зіткнулися з багатьма міфами. І як експерт успішності, ми хочемо, щоб кожна людина, в якої є ідея, змінилася. Але не так стається, як мріється. Є багато міфів, об які ми ламаємось. Є 5 парадигм успішності. Це парадигма результату. Парадигма номер 1 – це коли успіх 30-40 років, це коли головне бути молодим і сильним, це коли головне бути, мати ідею. Успіх діяльності або успіх 10 тисяч повторів. Успіх ніколи не приходить відразу, це друга платформа, така німецька платформа, платформа ефективності. Тут головне діяти, і тоді буде виноград. Третя платформа – це платформа станів, або платформа, яку головне не побачиш очима, головне в серці. А ця платформа успішності, вона не вимагає від нас ніяких зусиль, крім одних, над своєю душею. А наша платформа успішності, слов'янська платформа, вона називається «Наавось». Авось, насправді, це бігмен. Бігмен – бігбос, який знає ідею, має ідею. І я продам йому свою душу. Але повинна бути така людина. Успіх в нашій слов'янській моделі – це бути поряд з тим, хто бігбос. На жаль, ця модель не приводить до успіху. І сьогодні, ви знаєте це, ми живемо в карколомному наборі моделей. Моделей, наприклад, ми хочемо мати як першій в моделі результатів. Ми хочемо бути ефективними після 40 просто тому, що нам 40. Ми, коли нам важко, хочемо втекти в парадигми стану. А інколи ми звинувачуємо бігбоса, що він не такий вже і авось. Ви знаєте це, що ми багато чого з'ясували насправді. Ми працювали з полярними верствами. В нас в проєкті були учасниками мільярдери, мільйонери. Вони мислять інакше. Були норма, це ми з вами, ну, доки ми не доведемо інакше. Були люди, які осуджені. Ми працюємо з Пенітенціарною службою України. І психрозлади, люди, які мають неуспіх. Що ми з'ясували? Що успіх робить нас обережними. Що ми починаємо замість того, аби розвиватися, боятися втратити. Ми починаємо захищати те, що ми набули, замість розвитку. А успіх – це рухатись далі. Нібито в нас все є. Нібито ми знаємо результати, які ми хочемо мати. Наприклад. Або, наприклад. У кожного із нас є якась краща ідея життя. Але потрібна 5-та парадигма успішності. Моя парадигма успішності. Але ви не знали, чому частина людей, я вже чула сьогодні цю цифру від інакшого спікера, мабуть, магічна цифра, моя краща ідея життя не сповниться. Бо ми звикли суперспоживати замість суперстворювати. 86% за нашим дослідженням, а це більше з 3000 людей, не зміняться. Чому? Є версії. Ви це знаєте чому? Тому що вони бояться. Або не бояться. Або бояться занадто сильно. А решта залишиться, як були. 86% – це забагато. В нас є такі риси в Україні, як опозиція до успішних. Ну, тобто ми хочемо бути успішними, але коли хтось поряд, то, мабуть, він вкрав. Ми насправді звикли жалітися одне на одного. Ой, таке важке життя, бісер мілкий, жемчуг, діти голодні. Але насправді в нас трошки в швейцарському банку. Ми не толерантні до дискомфорту. Ми хочемо все і відразу, лежачи на дивані. Ну, було би краще. Ми інфантильні, тобто ми не беремо на себе відповідальність, бо нам потрібен авось. Ми не вміємо ставити свою мету. Ми звикли, не звикли критично оцінювати еталони, до яких ми рухаємось. Середній вік людства – 14 років. І ми маємо мету, мабуть. Але боїмося вийти з замкненого кола. Якого? Чого ж ми боїмося? Ми насправді дуже багато страждали. Ми собі кажемо, ми так багато терпіли, ми так страждали, може вже досить. Але ми помираємо всередині змін, не виходячи з акваріуму. З акваріуму, який нас заточує наше прагнення успіху. Чому? Все просто. Успіх – це смерть. Зміни – це смерть. Чого? Смерть минулої поведінки, смерть минулих знань, смерть минулого образу себе. Яка нормальна людина без справки в психіатрах хоче вмирати? Коли ми розуміємо, що життя пропонує нам змінитися, всередині нас щось лякається. І це щось не дозволяє нам змінюватися. Зробимо стрибок у часі. Всі ви пам'ятаєте, ну дехто краще, дехто гірше, силурійський період, коли риби вийшли на сушу.
А цей період створив нас сьогоднішній, ну, кажуть так, еволюціоністи. А в кожному з нас є та сілурійська рибка. Як ви думаєте, чи це було легко? Ні. Частина з цих рибок створила сушу. Чим? Собою. А океан був стабільне середовище, з відомою температурою, з зовсім зрозумілими планами на життя, але чомусь вони прагли виходити. Чому? Бо ми інфіковані пошуком успіху. Ми хочемо змін. І ми сьогодні прагнемо таких змін, але не хочемо виходити з того акваріуму, в якому сьогодні живемо. Ми прагнемо американського успіху, німецької ефективності, станів індуїстських просто в нашій моделі. Ми не хочемо суперплатити. Чому? Ми інфіковані. Інфіковані успіхом, інфіковані небажанням платити за цей успіх своїми зусиллями. І це приводить до невротизації суспільства навколо. Успішні, а цей неуспішний. В нього машина така, а в нього машина не така. Він третій рік їздить на одній і ті самі. Мабуть, лузер. Ми звикли суперспоживати, як уже казали. Так ми і живемо. В бажанні бути іншими і небажанні рухатись. Успіх – це встигнути бути собою. Але щоб дійти до себе, нам потрібно змінитися. Як? Я проілюструю це інакшим прикладом – гепардами. Ну, бачите, ми так розвиваємося від риби до гепарду, так до людини дійдемо, мабуть. А гепард – це найшвидша тварина на планеті. 50% полювань завершуються успіхом. Але коли гепард біжить, він не дихає. Тому не всі полювання завершуються так. Між цими станами, цим і цим – прірва. Пляшкове горлечко. Те, що сьогодні всі гепарди на планеті – нащадки однієї родини. Тої, що пройшли пляшкове горлечко, пройшли долину смерті, пройшли період змін. Чому вони це зробили? В мізку гепарда є такий бортовий комп'ютер, який їй каже, ти біжиш за антилопою, поки ти біжиш, поки твої зусилля співвідносяться з тим, що ти отримуєш, ти можеш бігти далі. Як тільки комп'ютер каже стоп, це вже небезпечно, буде неуспіх, гепард зупиняється і лежить красивою плямкою в савані. Але в цей час людина так не вміє. Ми поламані гепарди. Ми не хочемо зупинятися, навіть коли антилопи вже немає. Або ми дуже втомилися і лежимо серед антилоп, які сплять, і маримо про інше. Тепер антилопи навчилися, бо вони пройшли те, про що я буду говорити. Ми, коли зробили проєкт, ми були впевнені в власній геніальності. У нас команда, в нас все, ми вже уявили собі Нобелівську премію. Програма нам дуже подобалась, учасникам вона дуже-дуже подобалась. Вона подобалась нашим опонентам, і навіть моїй бабусі вона подобалась. Але ця програма, учасники дуже були раді, що вони потрапили до нас, але пройшло не тиждень, два, три місяць, і тих бажаних змін не ставалося. Ну, наша геніальність трохи, знаєте, так розтанула, як дим. Ми вже подумали, що вони не такі вже геніальні, а просто талановиті. Потім ми подумали, що, може, ми не талановиті, тому що довели, що совісні та хороші люди розвиваються, а решта – ні. Дважди два дорівнює чотири. Ну, тобто ми так собі почувалися. Ми змінили деякі свої гіпотези. Ми, як учені, були в тупіку. І в цьому тупіку я, наприклад, бігала і кричала, що того не може бути, що якась помилка, ми там неправильно рахували, щось таке. А потім сталася вона. Долина смерті. Долина смерті трансформації – це феномен відомий, це пляшкове горлечко в біології, це стартапи не починаються відразу, бланка. Долина смерті починається з нової ідеї. Нова ідея приходить, коли моя ефективність знижується. Нова ідея – інсайт, новий бізнес, новий я, нове щось. А всі ті, хто вийшли на цю сцену чи будуть після мене, вони деякою мірою сілурійські рибки або гепарди, які пройшли долину смерті. І презентують вам себе, коли вони в ній чи коли вже вийшли. Це прекрасне видовище. Але воно після. А що відбувається внутрі? Наприклад, давайте підемо від гепардів до людей, ну, до мультяшних людей. Наприклад, «Аліса в країні чудес». Бачили мультик? Радянський. Аліса сидить, нудьгує, читає книжку, ну, нібито все скучно, так-так, і бачить кролик в сюртучці. Ну, якщо вона не курила траву, то вона думає, вау, як цікаво. І починається нова ідея. Мене осінило, моя колега каже одна, в мене з'явилася ідея, другий. Я тут зрозумів, і тут я побачив кролика, це називається. Етап – ідея. Ідея дуже прекрасна. Я починаю почувати від життя таке натхнення, думаю, вау. TEDx – це місто, де ми бачимо кроликів в сюртучках. Ну, я також. Може, для когось, сподіваюся. А потім починається те страшне, через що ми не змінюємося. Швидка перемога. Швидка перемога – це коли життя робить нам міраж.
воно сервірує нам стіл з майбутнього. І тут ми бачимо антилопи, да, як вони прекрасно зажарені, як вони крутяться. І ми навіть встигаємо вхопити кусочок віртуально. А потім все йде не так, шкереберть. Тут Аліса біжить собі за кроликом, і тут оп, нара. Кролик кудись зникає. І я починаю відчувати себе як? Я починаю боятися. Я думаю, що може мені та ідея не дуже потрібна? Тобто, ну, що тут, така якась нора, кролик десь дівся, я піду посидю далі. Але частина людей, дуже маленька частина людей, міфічна цифра, 14% без пінка, як Аліса, входять в нору, ну, падають. І відбувається крах. Людина не знає, що буде далі. З 3000 людей 14%. Я підходжу, бачу цю нору, падаю в ній, а потім стається те, за чого я не хочу туди заходити – страх. Найбільший страх на етапі – злам минулих стереотипів, злам минулих асоціацій. Людина, насправді, відчуває страх 100 зі 100 можливих. Наші учасники тут приходили до нас, і як діти з великими очима, таких великих очей у них не було ніколи в житті, казали, знаєш, я боюся. Чому? Тому що за нашим дослідженням людина склеює себе своїми стереотипами, своїм кладовищем еталонів, які у нас в головах, я склею себе і думаю, я – це оці мої думки, моє тіло, моє минуле, мої емоції. І тому зміни цього чогось дорівнює смерть мене. Я не хочу того. Я боюся. І як Аліса, я потрапив в якусь таку дуже цікаву річ, головою впав якесь листя, да? Кімната, багато дверей, нема виходу, нора де ділася, не зрозуміло, якісь риби були по дорозі, що це таке? Мені страшно. А тут людина вже не може повернутися назад. Але вона хоче покинути цю ідею, мотиваційне покидання. Тобто, як звідси вийти? Люди, я не хочу. Прощання з образом себе. Я беру, в мене на голові така каструлька, да? І я тут лишаюся цієї каструльки. Я голий, босий, перед світом, я не знаю, хто я, що я, що тут трапляється, як тут жити. Я намагаюся, я розумію, що я вже не герой. Ну, тобто, я тут уже тут сижу, тут двері. Я починаю робити, як я робив в минулому житті. Я підходжу, бачу ключик. Ну, нормальна людина, я беру що ключик до дверей, а він трошки не підходить. Потім я бачу такі маленькі дверцята, там оком бачу, що там щось таке цікаве, там новий світ, але така діра, я, ну, величенька, я туди не влажу. Я повертаюся назад, бачу якась така їжа, думаю, з'їж мене. А з'їла, менше стала, побігла, а ключик-то на столі. Повернулася, випий мене, випила, стала велика, а двері-то маленькі. І таким чином я почуваю себе невдахою, гепардом невдахою. Тут звільнений від ілюзій. А відбувається. А частина людей звідси не виходить, а частина людей іде далі. В усвідомлення по-старому не буде, потрібно рухатись, потрібні антилопи, антилопушечки, маленькі антилопочки. І я злам минілої поведінки. Я починаю рухатись. Цей час не враховуємо. Життя погіршилося, стало менше думати, але я не можу, маленькі дверцята, я починаю поєднувати все. І я починаю відчувати, що мої зусилля до чогось приводять. Все, що я роблю, приводить мене до чогось. Я, як рибка, зробив перший крок. І тут стається воно – дозвіл. А наші учасники тут поєднували, був такий зв'язками назвали цей феномен, коли я поєдную минулу поведінку себе і нову поведінку, коли я розумію, що мені робити. Аліса дозволила собі використовувати все. Двері маленькі, їжа, петло, да, в'їло і так далі, так далі. І я виходжу в справжній світ зміненою рибкою, що пройшла долину смерті. Цей новий світ не ідеальний. Цей новий світ, він так собі. І є можливе таке питання. Там я стаю новим. Яким? Я не знаю. Є два поганих моменти. Перше, Україна застрягла на швидких перемогах. Ми не хочемо виходити з нашого акваріуму. Друге, частина людей залишається в акваріумі знизу. Наприклад, коли вже я не можу рухатись, не знаю, що робити далі, а нема підтримки. Саме там ми створюємо кола підтримки. Ми хочемо людей, які також рибки чи гепарди, які хочуть змінюватись. Ми починаємо там рухатись разом. І це нам дуже допомагає. Що нам потрібно? Нам потрібно одно – пам'ятати, в кожній норі кролика є щось. А з кожної нори кролика є якийсь вихід. Нам потрібен дозвіл на дискомфорт. Дозвіл на дискомфорт, бо ми, Україна, як та корова, що рогами-ногами впирається перед тою дірою, каже, ні-ні-ні, му-му-му, не буду. І мені потрібно що? Щоб кожна людина в цій залі, моя дитина, як мене слухає, мої друзі, які мене слухають тут, щоб ви розповіли про долину смерті вашим близьким, щоб в них був дозвіл на дискомфорт. Дозвіл на 10 000 разів не вийшло. Дозвіл на посмішку.
Посмішка дисциплінує душу, особливо в долині смерті. Щоб у вас був правило сілурійських рибок. Запам'ятайте їх собі. Журнал успіху. Покладіть його собі в туалет. Пишіть там кожен день, якщо зможете. Маленькі антилопи, маленькі кроки. Запам'ятайте, вони ведуть нас до перемоги. Дозвіл втрачати. Втратьте плавники, вони вам більш не потрібні. Дозвольте собі втрачати все, чим ви не є. І вам потрібно прийняти гасло. Зміни – це дискомфортно. Це важко і весело. А коли вам дуже важко, значить ви б'єтеся об акваріум. Коли вам просто дуже весело, мабуть, ви нажувалися водоростей та марите. А вам потрібно і важко, і весело. Радіти дискомфорту, в якому є простір, в якому є нове. Дозвольте собі дискомфорт. Вчитися, дивіться мультфільми. Наприклад, я дуже вдячна Роману, який мені дав мультик «Ранго». Це якраз про долину смерті. Дивіться фільми, «Корабельні новості», «Ранго», «Аліса», а потім забудьте все. Вашу долину смерті ніхто не проходив. Ви не можете навчитися, якщо ви орел, від риби, яка вчить нас про змія скидати шкіру, чи від слона, який каже, що там обливатися хоботом, нарощує хобот, чи від того, хто працює з певним матеріалом. Да? Ми можемо засвоїти закономірності. Долина смерті є. І важко та весело. Хай це буде культурою України і кожного з нас. Давайте змінимось.